Днями у міському палаці культури відбувся міський фестиваль колядок та щедрівок «Різдвяна зірка». Гарне свято вже встигло стати традиційним, з року в рік збираючи все більше учасників. Цьогоріч у святі коляди взяло участь близько 250 школярів. 10 колективів усіх шкіл міста та вихованці будинку дитячої творчості дарували присутнім позитивні емоції, святкову атмосферу Різдва, традиційні приготування до святвечора, дотримання усіх звичаїв та обрядів гості фестивалю відчули завдяки розіграному на сцені дійству за участю вихованців драматичної студії БДТ та її керівника Світлани Рибіцької. А на смачні пироги та солодку кутю до Господи завітали колядники. Христос ся рождає! Різдвяними зірками, в чудових яскравих костюмах, з неповторними колядками та щедрівками, цілими вертепами вітали діти глядачів, щораз бажаючи усіляких гараздів на наступний рік. Кожен виступ був особливим, адже кожна з команд учасниць прагнула зробити свою постановку цікавою і неповторною. Поряд із акапельним виконанням колядок лунало й чимало різдвяних пісень у сучасній обробці. Але всі вони разом зробили атмосферу фестивалю святковою і, як кожне Різдво, неповторною.